Служити своїй країні – це честь і відповідальність. Не вірте, що настають темні часи. Коли ми діємо разом, все вдається. Попри початок війни і порожню казну, ми зупинили дефолт. Вчасно виплачували зарплати і пенсії. В оселях було світло і тепло. І це завдяки вам, українцям, які проголосували за Народний фронт. Захищаємо результат. Йдемо вперед до сильної економіки. Україна є. Народний фронт діє.